Отримати якісь іміджових вдарів. Нам це вдалося. Ну, власне, раніше я говорила якраз про загрозу повернення Російської Федерації у ПАРЄ. Що, можливо, змінилося? Або яка позиція, які зустрічі, які позиції міжнародної спільноти якраз і допомогли тому, щоб цього не відбулося? Я хочу ще раз наголосити, от в Україні є маленький такий міф, що Росія була виключена з ПАРЄ. Росія не виключена з ПАРЄ. Вона є членом ПАРЄ, вона є членом Ради Європи, але вона позбавлена голосу. Більше того, вона не може приймати участь у засіданнях, вона не може приймати участь у роботі комітетів, тому що немає голосу, не може впливати. Для того, щоб вона отримала голос, вона повинна зробити виключно одну річ. Виконати резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, покинути Донбас, повернути Крим, повернути наших заручників, яких вона отримує. Але вони не хочуть. Вони хочуть повернутися у ПАРЄ, отримати знов голос, але не виконуючи нічого. І про це пан Толстий теж казав.